этим днем с набором ровно, в городе ровно, набором полиции. Я вибачаюсь, добре. А внутрішки буде, можу десь помолитись. Я хочу сказати, що цей день, думаю, що запам'ятається, тому що сьогодні ми розпочинаємо набір патрульну службу. Будемо набирати 200 патрульних. В місті буде працювати 21 екіпаж. Для міста Рівно це досить багато. На даний час вже набрано десь близько 160 заявок. Чим більше молодь буде подавати заявок, тим кращий, більш якісний буде відбір. Це дуже буде залежати тільки від вас. Більше буде заявок, краще буде відбір. Ще я хочу сказати, що ці патрульні, які зараз працюють в Харкові, у Львові, в Одесі, в Києві, вони можуть десь мати мало досвіду, тому що працюють дуже мало. Навчання проходить 2,5 місяці. За 2,5 місяці вони не встигають набратись дуже багато досвіду і знань. Але вони порядні, вони тактовні, у них саме головне є мотивація. Але без вашої підтримки мотивації не буде. І саме головне, вони прийшли сюди для того, щоб вас захищати і вам допомагати. Основний критерій їхньої роботи і оцінка їхньої роботи – ваша довіра. Тому все залежить і від вас, то так само. І я хочу дати два слова патрульним, які прийшли з різних сфер, галузей, працювали, хто був міліціонером, хто був просто робітником, хто був у нас, ребята, і стюардеси, і таксісти, нет разницы. Тому, ребят, підійдіть, будь ласка, скажіть, звідки ви, де працювали? Два слова. Подойдіть. Слава Україні! Приємно це чути. Сам я зі Львова, ніде не працював раніше, студент, після армії, подав заявку і попав в патрульну поліцію міста Львова. Побажати хочу одного майбутнім працівникам патрульної поліції, отой вогник в очах, який я сьогодні побачив, я попросив, щоб він не згасав. З отою довірою, з отою надією, любов'ю, з отим бажанням, щоб ви пройшли те навчання, той нелегкий шлях, і вийшли на патрулювання гарного міста Рівно. Дякую. Слава Україні! Шановні рівненчани, ми хочемо побажати вам, вашій молоді, щоб ви ніколи не боялись. Казав я вам Павло II, не бійся. Так само і ви не бійтеся і беріть все в свої руки. За нами, молоддю, майбутнє і на нас великі надії. Все, що потрібно від нас, львів'ян, ми завжди будемо вас підтримувати і так само вас вірити. Інспектор патрульної служби Синицький. Хочу побажати вам, напевно, людяності. Людяності в патрулюванні, людяності в житті, а решта все прийде з досвідом. Дякую. Шановні рівненчани, командир 4-ї роти 1-го батальйону Борисенко Роман. Ці всі речі названі дуже класні, приємні, тому що насправді робота цікава, емоційна і дуже різнобічна. Але поміж того є дуже важливі моменти в самодисципліні, самопідготовці, в вимогах до себе. Повірте, робота непроста. Ні для містян, які будуть бачити вас, ні для нас, як для патрульних. Тому вимоги для себе мають бути найвищими. Ви повинні показати, перш за все, високу планку професійності. Цього люди чекають. Довіру – так,
емоції, позитив, так. Але перш за все це професійність. Дякую. Я хочу сказать два слова по поводу работы патрульных. А то, что они делают. Они несут службу около 14-16 часов. Они это только по телевизору показывают, что все хорошо, все у них, они делают селфи и тому подобное. Они 12-14 часов постоянно выполняют какую-то задачу. 12-14 часов, вне зависимости, девушка или парень. Они выполняют функции, защищают вас и помогают. Количество раскрытий, количество вызовов только по Киеву. Каждый патрульный около 50 отрабатывает, за 12 часов около 50 отрабатывает вызовов. Вне зависимости, Львов, Киев, это будет ровно. По каждой вашей просьбе, по каждому вашему вызову, даже без этого, если патрульный будет видеть, что вам нужна помощь, он вам поможет. Поэтому наша задача, это патруля, это служить и защищать вас. Спасибо большое.